Не тільки тиск, є конкретні переслідування і позбавлення волі. Тобто, щонайменше зараз, за даними правозахисників, в цілому 155 громадян України знаходяться за ґратами, за сфабрикованими справами. Тобто, коли люди не скоювали злочинів, але вони не до вподоби окупаційної влади, вони не відповідають політиці Кремля, і їх переслідують. Це кримські татари, про яких ми говорили, що найменше 94, якраз цієї цифри, яку назвали, це кримські татари, які сидять за такими ґратами. Серед них активісти Кримської солідарності. Також є багато і громадян України, українців за ідентичністю. Їх, наприклад, звинувачують у шпигунстві, типу там у співпраці з СБУ, розвідку і так далі. І саджають теж на 12, на 10 років. В тому числі там є і жінка Галина Довгопола, яку також ув'язнили на 12 років. Їй 67 років. Уявіть собі, як їй пережити цей полон, цю колонію в Росії. Ось, а що стосується журналістів, якраз Альона згадала про те, що цей процес, який там зараз відбувається, це громадянська журналістика, да, і ви про це зазначили. Тобто це люди, які не представляють конкретних медіа, бо офіційно незалежні медіа більше не можуть працювати в Криму, ще, напевно, з 15-го року Росія всіх зачистила. Так ось люди дійсно перейшли на такий спосіб, да, коли самі фільмують, беруть просто камеру, беруть просто телефон і намагаються розповісти про те, що там відбувається. А їх реально переслідують за цими сфабрикованими справами. Зараз щонайменше серед цих людей, 155, яких я назвала, 15, це журналісти. Кожен якраз, десятий, так, якраз громадянські журналісти. Серед них є професійні журналісти, як, наприклад, Владислав Єсипенко, який конкретно представляв Радіо Свобода. І його ув'язнили в 20-му році. Теж скліпали справу за те, що начебто у нього була граната. Але дуже цікаво, що навіть під час цих так званих судових засідань, коли намагалися, скажімо так, запіхнути цю гранату в те місце, начебто, де її знайшли, вона просто не влізла. Тобто це настільки брутально все сфабриковано, що навіть вони самі це бачать на цих судових процесах. Але зрозуміло, що всі заплющують очі, тому що це сфабрикована політична справа. А у минулому році